Тут рівно вкладена бруківка, облаштована стоянка і під'їзні шляхи. Аби увійти у Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр, потрібно здолати щонайменше 8 сходинок. Здається, для старших чи маломобільних людей це практично неможливо. Утім, поруч сходів бачимо величезний знак про те, що вхід до приміщення облаштований і для таких груп населення. Аби переконатися, що підйомник робочий, просимо показати, як він працює. Про зручність маломобільних верств населення подбали не тільки ззовні медичного центру, а й усередині. Тут на підлозі встановили спеціальні вказівники для людей із проблемами зору. До того ж, усі таблички та загальний план лікувального закладу, окрім звичайного шрифту, написані і шрифтом Брайля. Із генеральним директором обласного допдиспансеру Іваном Низькогузом ми зустрічаємось біля ліфта. Очільник закладу каже, впродовж 40 років і пацієнти, і медперсонал мусив пішака ходити на верхні поверхи. Тож введений в експлуатацію вантажно-пасажирський ліфт Іван Низькогуз вважає одним із основних досягнень серед зробленого за минулий рік. Комфортно як пацієнтам пересуватися, так і персоналу. Він є розумний, він є з генерацією, збереженням електроенергії, тобто якщо він опускається вниз, він зразу і виробляє ту електроенергію. Ліфт, каже очільник закладу, розрахований на тонну ваги. Сюди можуть транспортувати хворих як на інвалідних візках, так і в лежачому стані на каталці. Серед не менш важливих досягнень медзакладу – відремонтований рентген-кабінет із новеньким рентген-апаратом європейського рівня. Його переваги в тому, що відразу ми можемо на екрані комп'ютера бачити зображення, можемо маніпулювати ним, збільшити, зменшити. І відразу надрукувати на плівку, що дуже зручно. Не треба чекати, поки відбудеться хімічна обробка плівки, як зазвичай. Це буває при звичайному рентгенологічному обстеженні. Крім того, каже Іван Низькогуз, під час рентгенологічного дослідження цим апаратом дозове навантаження на пацієнта значно менше, ніж при звичайній рентгенографії. Серед нових сучасних апаратів для обстеження пацієнтів і фібробронхоскоп та укомплектований всіма датчиками новий УЗД-апарат. Та чи не найбільше усіх, як і нас, цікавить, в яких умовах лікуються хворі, які зручності мають та чим харчуються впродовж лікування. Такий вигляд має палата одного з пацієнтів тубдиспансеру. Є душ, туалет, умивальник і, звичайно, що потрібно, щоб був і холодильник. Тому ми всі бокси забезпечили холодильниками. Крім того, в частині палат є і телевізори. Це на першому поверсі безплатний Wi-Fi, інтернет для пацієнтів. Пацієнти можуть безкоштовно користуватися інтернетом. Цікаво, що у кабінетах медпрацівників, лікарів та у палатах хворих обладнані кондиціонери. Для забезпечення температурного режиму встановили 21 такий. Треба сказати і про те, що у кожному санвузлі як персоналу, так і пацієнтів є одноразові рушники, рідке мило та дезінфектори. Щодо харчування, то хворих, які лікуються у тубдиспансері, годують 4 рази в день. Тут на суп гороховий. І тут у нас відбивна. Це все хворим на обід. Треба сказати, що раніше харчоблок мав, відверто кажучи, плачевний вигляд. У минулому році в медзакладі зробили капітальний його ремонт. Важливим етапом, каже гендиректор, була заміна двох підйомників, якими з підвалу підіймають продукти до харчоблоку і вже звідти відправляють до пацієнтів. Це нам доставляють посуду для отримання продуктів. Ми розкидаємо по відповідній посуді і піднімаємо дівчатам для роздачі. Як вам працювати в такому новому харчоблоку? Дуже комфортно, зручно і дуже приємно працювати. Краще, ніж було? Набагато, набагато, ніде не зачеплююся. Гарне освітлення, все дуже добре видно. Приємно працювати. Гордістю медичного центру, каже Іван Низькогуз, є введена в експлуатацію мережева 60-кіловатна сонячна станція. Сонячні панелі дозволяють не лише економити електроенергію, але й зменшувати викиди вуглецю в атмосферу. Ось це система управління сонячними панелями, які розмістили на території комунального підприємства. Ми вже заекономили порядка 80 тисяч гривень за рахунок за кілька місяців, за рахунок нашої сонячної станції. Та
не сонячними панелями єдиними. У рамках енергоефективних заходів у 2021 році в лікувальному закладі замінили вікна на майже 1 мільйон гривень. До того ж, розказує очільник тубдиспансеру, на випадок відключення електроенергії на території медзакладу встановили 60-кіловатний дизель-генератор. У новому 2022 році, каже Іван Іскугус, медзаклад продовжить втілювати держстратегію розвитку системи протитуберкульозної меддопомоги в поєднанні з турботою про довкілля. Зокрема, ми маємо проєкт по підігріву води сонячними колекторами. Це на 2 тонни. І фактично вже розпочаті підготовчі роботи, отримаємо незабаром дозвіл по процедурі. І я сподіваюся, що в першому кварталі гаряча вода буде вже у нас подаватися за рахунок сонця. Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр, каже гендиректор, і далі працюватиме над тим, аби підвищити рівень виявлення туберкульозу. Щоб виконати основну світову стратегію до 2035 року ліквідувати туберкульоз. Важливо, що в фтизіопульмонологічному медцентрі поступово наближаються до поставленого завдання. Це інфікування ми скоротили середній термін перебування 66,9 ліжкоднів до 37,2 ліжкоднів. Треба сказати й про те, що Волинська область – одна з кращих за призначенням лікування туберкульозу сімейними лікарями на первинному рівні. При квоті 75 пацієнтів ми, наші сімейні лікарі, призначили лікування 78 пацієнтам. Дуже приємно це. Разом із цим помітно зросла кількість пацієнтів, які лікуються амбулаторно з першого дня. Їх кількість збільшилася на понад 8%. До того ж, розказує Іван Іскугус, лише за рік виявлення туберкульозу покращилося майже на 23%. Тому із покращенням своєї роботи Волинський обласний фтизіопульмонологічний медичний центр очікує і значного покращення фінансування у 2022 році. Анастасія Качина, Дмитро Сердюк, 12 канал.